Всем привет, друзья, подписчики! И с вами на канале Ростислав Дошин Годы. Сегодня я, короче, выбрался на рыбалочку. О, взял, короче, свою удочку и еще одну, две маховые, короче. Ну, две удочки взял, одну маховую и одну катушечную. И попросил меня, короче, снять видео на карасика, на поплавочек. Один мой подписчик. Рыбалка с Димоном. Дед, Димон, привет. Все, я выбрался на рыбалочку наконец-то. Взял с собой каши. Постоянно с собой рюкзак такой носил. Там, короче, снасти и всякая такая нужная вещь для меня. Так что, друзья, взял я кашу, взял тесто такое с ванилькой замешал. Классное, пахнючее. И взял стерил у собаки вот такое ведерочко каши. Так что, друзья, сейчас будем раскидываться и будем пробовать ловить карасика на поплавка. Так что не переключайтесь. Перед началом ролика поставьте лайкос, подпишитесь на мой канал и в конце напишите классный топовый комментарий. Так что погнали. Друзья, сейчас я, короче, пока не раскину удочки. Сейчас, наверное, подкормлю, чтобы карасик уже там подходил. И я как раз расцейкувался с удочками. Раскладывался. Вот так вот под комешики. И еще одну такой кругляшок кину и хватит. Все, друзья. Сейчас помыть руки. Так. И это как на подкормку еще. Так что не будет клювать, то что можно подкормить. Так, взял, друзья, наконец-то с собой рушник. Бубой я еще забываю. А це не, я думаю, надо взять, потому что это таке ніво. Раз карася піймав, витер руки и погнал дальше рибачить. А тут такий диванчик, друзья. Хто не бачив відео, як ми на дивані рибачили, ссылка буде в описании. Хто захоче подивитися, як ми рибачили на дивані. Тільки в другому місці. Так що, друзья, зараз буду розкидуватися. Так, ну що, друзья, розкладаю удочки. Кашка там закинута. Берем, цепляем вот такое тисточко. Тесто с ванилькой. Классно пахнет. Сейчас будем пробовать. Сейчас, друзья, закинем вот такую маховую удочку. Сейчас попробуем. Так. О, есть. Одно есть, друзья. Так. Сейчас теперь вторую закинем, катушечную нашу. Друзья, такую катушечную удочку вы можете заказать на одном сайте, там я скину. Ссылочка буде в описании. Кто захочет себе там удочку такую или другую там такую, то можете заказать. Я оставлю сайт. Ссылка буде в описании. И сможете себе там заказать. Дуже классные там есть удочки. Такая, как у меня там, еще одни есть. Лодки всякие там. Ну, все для рыбалки, в общем. Так что ссылочку я оставляю в описании. О, все, друзья. И вторая есть. Закидена. Закинул и вторую. Так что, друзья, ждем поклевку. Поклевочки. Вот
така от погодка у нас. Така, якби моросячка була тільки що. Зараз вже трохи остановилося. О, бачу поклювку, друзі. Поклювочка. Ось такий, друзі, карасик. Такий непоганий. Почти ладошка. На тісто з ванількою. О. Ручничком раз, раз. Витер собі руки і далі рибачиш. Чим хорошо такі трапки на рибалки. Пишіть коментарі, друзі. Напишіть в коментарях, берете ви трапки отакі, ну, щоб витирати там руки від карасів сільських, ну, та й взагалі там від каші. Напишіть, я почитаю. Все читаю, все лайкаю, відвічаю всім. Так що, друзі, така рибалочка у нас виходить. Починається. О, друзі, вже клює. Вже там покльовує. Рудочку щось не хоче клювати на махову. Ну, цю щось клює, тільки мілке щось, нічого. Будемо ждати час крупного карася. Опять началась моросячка така. Типа дождя, типа щось це. Короче, щось непонятне. Но мы все равно ждем карасика, о, ждем поклевок. Взяв поклевка. Есть карасик. Такий невеличкий тоже. Ну, все равно приятно. О. Надеваем тисточку. І закидуємо на карасика. Трошки неудачно. О! О, це вже круто закинув. Чітко. О, дивіться, друзі. Не спів, коротше, закинути, вже покльовує. Вже воно його потягнуло десь. Не до кінця потягнуло. На махову щось не хоче.
Друзі, карасик такий непоганий. Непоганий карась такий. Тоже почти водошка. Такий красивенький. О. І, друзі, тісто работає. 100%. Ну и кошки я тоже кидал, конечно. Оп. И есть. И ждем поклевочку. Ну, вроде уже, да, друзья, уже поклевые. Не успел цей включить камеру, чи цей закинуть, уже воно клює, там уже тягає. Ну, давай, давай. Давай, карасик, клюй, клюй. Вот така у нас, друзі, рибалка. Началось. Нам надо крупнішого карася. Такую ладошку десь. Оце воно. Так що ждемо крупного карася. Єсть. Єсть карасик. Ух ти, блін. Тікає, блін. Треба його трохи помить, бо він болотий. Опа. Есть, друзья. Такий невеличкий, но все равно приятненький. Оп. И тряпочка в помощь. О, и рука чистенька. Цепляем наше тисточко з ванилечкою и отправляем вот туда. Оп. Есть, друзья. Все, ждем крупняка. Давай нам крупняка. Что нам ті маленькі? Давай нам крупну рибу. О, вже щось. Потянуло його вліво-вправо. Друзі, покльовочка. Намахав удочку наконец-то. І такий невеличкий карасик клюнув. А так нагнулося, думав, там такий вже як у ладошку. Такий ладошечний, а тут пів ладошки. Нічого. Все равно приятненько. Як ти кажеш, хоч щось, чим нічого. Як нічого, то буде неінтересно дивитися. А мені неінтересно сидіти. В першу очередь вам мені неінтересно, я ж для вас знімаю. О. Так що, друзі, отакі от діла. Така от рибалочка. Ждем покльовочки. Зараз покладу, короче, сюди от. Ось сюди от ручка, тому що тут уже таке болото. Місце вот таке вже. Це капець. Все, бачу, який дручок. Зараз його прямо сюди покладу. Ось так от. Хоп. І на дручок отак вставати.
Тут уже такая месиво, что это капец. О, все. И на дрочку себе ноги стоять. Ну, а мы дальше продолжаем нашу рыбалочку. Блин. Вот, блин. Или поспешил, или рано. Это уже известно только одному карасю. Ну и чё, закинем. Туда же. Ой, подождем. Сейчас он опять клювать будет. Он уже начал клюет. Так, ну что, друзья, відсікав карася, короче, и порвал удочку. Сейчас надо по плавка достать, зробить удочку. О, я опять рыбачий. Так что, друзья, сейчас зроблю удочку, оснастю ее и потом буду включусь. И будем рыбачить. Так что, погнали. Ну что, друзья, зробив я, короче, це его. Снасти оснастил. Цю катушечну удочку. О, и сейчас будем цепляться и закидывать. Так что погнали. Все, друзья, закинул удочку. И опять ждем поклевку. Я не знаю, как-то так, блин, подсекал. И воно только раз. И засело там. Дёр удочку и все, зацеп. Подсекнул, называется, карася. Ну, трохи тісто пожмякать, щоб воно хорошо ліпилося. Ах, тісто з ванількою так пахне класно. Вообще бомба. О, друзі, вже є карасик. Тільки закинув, блін. І сразу. Вот такие невеличкі карасики. Такого маленького крючочка уже вцепил. Крючочек. Махова щось мовчить пока. Я на одного карася піймав на ней. Сейчас пока мовчить. Сейчас больше ця катушечна, друзья. На цю катушечну поклевує. Я, друзья, таку цепляю такі маленькі шарики. Вот такие вот. И он только хоп и заглатывает и все. И ты его подсекаешь. А то есть такие рыбаки, я встречал. То вот такие вот цеплявы. Дебели. Вот это вот и это. И разница. И рот у карася вот такенький. И он только... Оцю маленьку тільки хап і є. Оцю здорову. Хап. Так що, друзі, знайте, що це на тісто такої ловите, то отакі от цепляйте маленькі. Буде лучше за це засмактувати. Лучше брати в рот і хватать и подсекать будет лучше тогда. О, давай.
щось уже там просів таку, притопив. Друзі, єсть карасик, блін. Забагрив, блін. За шею спіймо. Це вже такий мелкий, звісно. Так що, друзі, давайте його відпустимо. Тут навіть під піводошки нема. Пливи, маленький. Давай. О, поплив. Отпустив, блін, бо... Ну, це геть мілкач, хоч би там половинка ладошки була. Це ж взагалі малюк. Малючок малий. Хай росте лучше. Ладошочний хай буде. О, все, друзі. Давай, відпустили маленького. Зараз буде великий, може. Давай, таку ладошку хорошого. Опа, опа. Блін. Рано, друзі. Підсікнув. Рано підсікнув. А виплив, наче так нормально, так класно. Раз підняв, повів. Я щось підсікаю, нічого нема. Хоп. О, все. І йдемо по кльовку. Хоча воно може і зразу клюнуть. А може не зразу. Так що ждемо покльовки карася. Є покльовка, друзі. Такий непоганий карасик клюнув. Ага. Півладошечки. Хорошенький такий. Оп. Єсть. Сусничком руку витрив. Карасюський. Надіваємо тістечко. І погнали. І погнали наших городських. Друзі, хороший такий карасик. Ух, це класний. Це прямо топовий карась. Друзі, почти ладошка. Почти ладошечний. Класний такий карасик. І клюнув так дзіп-дзіп і повів. Йомай, чуть не впав. Ось такий, друзі, карась. Класний. Всім привіт. Да, це вже... Карасик такий. Опа. Ну все, ждем поклевку. Поклевка, друзья. Ну такий. Невеличкий. Такий невеличкий. Ну що, з тим махою удочкою, коротше, розбиратися, там цепляти тісто, і тут хоп, і клюнуло на цю. Так, цепляємо. Цепили і запускаємо опять. Ось я тут почав нанівати. Мамка, короче,
Десь. Чи це тісто? Манка, привик на манку, коротше, ловити. Говорить, що на манку. Так. Хоп. О, есть. Есть, друзья, такое дело. Поплавок поднялся, ждем поклевочек. Друзья, он такой. Невеличкий опять. Пустим цього, теж випустим. Хай росте малюк. Давай, пий, вимовиш. Водичка вже тепленька така вже. Скоро можна буде купатися. В принципі, хто закалений, то вже може купатися. Я вже як потепліє вже то. Тоді вже може скупнусь. Оп. І все, друзі. І рибачимо далі. Він тільки що такий зірвався, блядь. Хорошенький такий на ладошечку. Я ще не спів включити камеру. Це капець. Обідно, блін, чуть-чуть. Він такий хороший, блін. А обідно то, що не то, що там рибу хотів забрати, а то, що не показав вам, а то, що обідно. Я вже наївся, в принципі, цієї риби. А показати, який там клюнув, блін. Я вже тягнути, блін, тільки тягнути і все. Він раз і зірвався. Це, звісно, трошки обідно. Є покльовочка. Є карасик. А! Ну, хай впливає. Ми я так кину, думаю, попаду, не попаду. Ну, плив, хай впливає, малиш. Ждем покльовочок. Блін, колись це вже крупний буде клювати. Ну, в принципі, один вже крупний клюн, тільки, блін, зірвався. Так що ждемо ще крупних. І щоб не зривалися. Друзі, є карасик. Ну, це такий ще непоганий. Блін. Трохи не закинув сітку. Ну, нічого, що ще спіймаємо. Це для мене не проблема. Зараз кину і ще раз піймаємо карасик. Тільки такого, що, блін, покрупніше, о. А це воно. Ну, йдемо. О, вже наче щось покльовує, щось тягає його. В різні сторони. Друзі, змотаю, коротше, оцю удочку махову, тому що що-то там. Воно щось так клює, що я не бачу. Надо буде відремонтувати її. О. А потім вже буду брати її на рибалочку. А зараз поки, друзі, складу і буду на одну удочку ловити. А він там сидить.
проверить захотів, а він там сидить. Ну, попаду я в сетку. О, цей попав. Ну що, друзі, зараз трошки відкину кашу, бо щось воно, коротше, затихло. Вона підкинуть кашу. Викинув вже цю всю кашу, тут мама залишилася. О, все. Раз і руку можна помити, і відеречку вимити. І все. Так що будемо час ждати кльового. Ось, друзі, поки не клює, блин, закинув кашу. Не знаю, наверное, буду сейчас собираться дому. Там же надо дома помогти. Вот. Дай. Так что, кому понравилось видео, ставим лайки. Видео ставим лайки. Подписываемся на мой канал. О, сейчас покажем, друзья, сколько наловил карасей. Тут трошки буде. Ось все, друзі. Чуть-чуть буде там. На тараньку я хочу на тараньку зробити. Трошки так зловив карасиків. О. Кому понравилось відео, ставимо лайко, ще раз говоримо. Підписуємося на канал, пишемо класні коментарі. І ждемо нових відео. Нажимай колокольчик. Нажимайте, друзья, колокольчик, чтобы не пропускать видео. О. Ну, здоровья, всем счастья, добра, всего самого лучшего. Так что, друзья, вот такая получилась рыбалочка у нас. Такие карасики. О. Ну все, друзья, всем удачи, всем пока.